Судова трійка 23 лютого 1934 року за терористичну та контрреволюційну діяльність присудила письменнику найвищу міру покарання – розстріл. Остап Вишня до березня сидів у загальній камері і навіть не підозрював про такий вирок. Із подальшого листування з дружиною видно, що вони сподівалися лише на 5 років таборів несуворого режиму. Тому вирок, оголошений йому 3 березня, був для них приголомшливим. Губенка Павла Михайловича засудити до розстрілу із заміною ув'язненням у виправтрудтаборі строком на 10 років. З Харкова ув'язненого супроводжували у вагоні аж 3 конвоїри, як особливо небезпечного політичного злочинця. А далі був перший піший етап у 600 кілометрів до столиці Ухтпечлаго міста Чеб'ю в Заполяр'ї. Приблизно 8 місяців Остап Вишня перебував там і працював у редакції табірної газети «Сєвєрний Горняк». Волею долі йому довелося стати літописцем першої ювілейної 5-річки Ухтпечлагу. Проте, незважаючи на деякі послаблення в режимі, Вишня відчував, що загнаний плазувати літати не зможе, та ще й не зі зв'язаними, а з вирваними крилами. Тим часом Варвару Маслюченко викликали до ГПУ, відібрали паспорт і вислали з України, порекомендувавши жити там, де ще не пройшла паспортизація. Дружина вирішила розділити долю чоловіка, поїхала за ним у заслання. Її називали останньою декабристкою. Зупинившись на короткий час у Москві, вона написала у відповідні органи прохання про перегляд справи Остапа Вишні. Вона просила перевести хворого чоловіка в табір із менш суворими кліматичними умовами, а також дозволу на спільне проживання сім'ї. Коли вона нарешті дісталася до Чеб'ю, їй дозволили лише 3 тижні пробути разом з чоловіком, і то за колючим дротом. Після цього Павла Михайловича було відіслано у найстрашніший етап. Він мав пройти через зимову тундру і тайгу. Це 1200 кілометрів від Чеб'ю до найвіддаленішого рудника Єджит-Кирта. Але друзі письменника вмовили начальника табору дозволити в'язню супроводжувати запряжені конячиною санчата з геологічними приладами. Така хитрість і врятувала Остапа Вишню від замерзання чи розтерзання у тайзі хижими звірами. Щоб зберегти письменницький архів свого чоловіка, Варварі Олексіївні довелося повернутися до Харкова. Вона ховає архів і листи коханого на горищі одного з харківських приватних будинків у своєї тітки. А сама вирішує повернутися разом з дочкою у далекі Заполяр'я, поближче до Павла Михайловича. Їй пощастило продати рояль і деякі речі, тож виручених грошей вистачило на дорогу. І от 1 серпня 35-го року сім'я нарешті об'єдналася у засланні, в селищі над Печорою, Кедровий Шор. Але навіть табірне щастя було невдовзі затьмарене. Остапа Вишню знову одірвали від коханої дружини, посадили на пароплав і відправили на далекий рудник Єджит-Кирта. Варвару з ним не пустили. З тяжкохворою донькою на руках їй пощастило дістатися до Архангельська, а там земляки-українці допомогли нещасній жінці з 12-річною дівчинкою знайти квартиру і влаштували її на роботу у місцевий театр. Через рік відбулося ще одне побачення Остапа Вишні з Варварою, яка приїжджала до нього з Архангельська. Це побачення тривало недовго. Усього 2 тижні, бо закінчувалася її відпустка. Варвара Олексіївна запізнилася на роботу в театр, і її за це було звільнено. Насправді ж причиною звільнення стало те, що вона була дружиною ворога народу. Варварі Олексіївні з донькою довелося змінити кілька місць проживання, і майже скрізь їй було відмовлено в роботі. Тим не менше, вона наполегливо домагалася дозволу на спільне проживання з чоловіком. У червні 37-го року Остап Вишня надіслав Варварі Олексіївні телеграму, що їм відмовлено навіть у побаченні. Це означало, що їм остаточно заборонили жити разом на поселенні, а ще через місяць
письменника позбавили права листування. Щоб хоч якось підтримати хворого чоловіка, Варварі довелося навіть продати друкарську машинку. А щоб не накликати біди на сім'ю, вона вдавалася до всіляких хитрощів. Відіслала посилку до Харкова на адресу своєї тітки, а та вже переслала її на заслання. Але посилка і грошовий переказ повернулися через рік із багатьма наліпленими розписками з різних таборів. На останній з них було написано «Повернено за незнаходженням адресата». Після цього Остап Вишня не бачився з Варварою довгих 6 років. У цей час Остапа Вишню відправили назад у Чоб'ю на додаткове слідство, а фактично на розстріл. 800 кілометрів у сніг, у завірюгу, у морози. І врятувала його саме негода. Він занедужав, і конвоїри покинули арештанта з температурою 40 вмирати в одному із ізоляторів на етапі. У цей час, за наказом Берії, якого призначили на заміну Єжову, розстріляли всіх засуджених табору, включаючи і начальство. А забутий на етапі арештант Вишня видужав і залишився живий. З 43-го року, коли ще йшла війна, закінчується 10-річний термін ув'язнення Остапа Вишні. Його раптом одягають в усе нове і відправляють до Москви. І хоча Вишня не сподівався нічого доброго від нового начальства, його все-таки несподівано звільнили на цілих 23 дні раніше терміну. Варвару Губенко-Маслюченко доля занесла в Рязанську область. Павло Михайлович приїхав до дружини перед самим новим 1944 роком. Вона ледве впізнала свого чоловіка. На порозі її будиночка стояв зістарений чоловік, сивий і худий. Лише усмішка та лагідні очі нагадували колишнього Вишню, а йому лише минуло 54 роки. У таборі він не раз обіцяв собі, що ніколи більше не писатиме. Якщо дасть Бог пережити каторгу, то нехай у мене рука відсохне, якщо візьму перо в руки. Пізніше Варвара Губенко-Маслюченко згадувала. Я бачила, як він починає цікавитись навколишнім життям, радіє перемогам на фронтах. Єдине, що турбувало – загострення хвороби шлунка. Павло Михайлович не спав, стогнав від болю, а одного разу крізь важкий сон мені вчувся його плач. Я кинулась засвітити каганець, але Павло Михайлович не плакав, а сміявся. Виявляється, він склав гумореску, яку назвав «Зенітка», і почав розповідати мені смішні пригоди діда Свирида та баби Лукерки. А вранці він записав у зошит і відіслав його до редакції. Знаменита «Зенітка», яку відразу ж надрукували у пресі, повернула Остапа Вишню в літературне життя. Творчість була для нього такою ж органічною потребою, як повітря, як вода, як хліб. Попри те, що офіційно письменника довго не було реабілітовано, влада виявила йому неабияку пошану. По війні йому виділили розкішну квартиру в Києві, довірили роботу в журналі «Перець». Але біль душі і образи за минуле, проведене в таборах, мучили його все життя. 1955 року безпартійний письменник, член редколегії журналу «Перець», член правління спілки письменників України та інших громадських організацій, улюбленець читачів, нарешті був реабілітований. Щоправда, жити йому відтоді лишилося менше року. Хвороби і жахливі роки, проведені в таборі, брали своє. Варвара Олексіївна як могла оберігала чоловіка від неприємних думок і турбот. Ходила з ним навіть на полювання. 28 вересня 1956 року невблаганна смерть раптово обірвала життя Остапа Вишні.
параліч серця. Про таку смерть в народі кажуть смерть праведника. Його вірний друг і однодумець Варвара Олексіївна пережила свого коханого чоловіка на 27 років. Вони поховані поруч.